Мене вразило ставлення і відношення дітей друг до друга і в цілому до життя. Я прийняв рішення, що такі фестивалі потрібно проводити не один раз в рік. Держава повинна турбуватися про цих дітей щоденно. І обов'язково до перед Новим роком ми проведемо передноворічний бал з дітьми, які обмежені своїми функціями. Вони теж люди, і вони чекають від нас свята. Вітаємо мешканців цього ясного міста, яке рідить дорослих і дітей. Ой, наїва, ой, навкупала, Іванка упала. Перше кохання, вірне кохання, доля нам послала. Равнодушна тіла. Ти не зможеш мені уже помочь, і тоска мене проглотить сміло, і тоска, любимий, за тобою, по слідам твоїм, іде украдкою. Житній цвіт погасне надо мною, а стихи остануться в тетрадках. Встаю для глаз, встаю вже біди кругом. Я не люблю фатального исхода, от жизни никогда не устаю. Я не люблю любое время года, когда веселых песен не пою. Просто можем жить дорого. Я
шановні батьки, я вражений, відверто вам скажу, від сьогоднішнього свята. Вражений вашими здібностями. Ви чарівні, ви любимі, ви таланти. Любов жити, любов творити, любов до красивого. І я скажу, що я не залишуся байдужим. Я обов'язково цим людям буду робити все, щоб вони відчули себе.